Привіт, друзі! Зараз Україна переживає дуже складний час, як і інші країни світу. Це пандемія коронавірусу. Всі ми відчуваємо занепокоєння, але всі і кожен із нас може допомогти у боротьбі проти цього вірусу. Як це зробити? Треба бути дисциплінованим і залишатися вдома. Якщо у вас є така можливість працювати віддалено, будь ласка, скористайтеся цією можливістю. Повірте, зараз не час гуляти у парку, гуляти з дітками на майданчику. Будь ласка, піклуйтеся про своє здоров'я і здоров'я своїх близьких. І це я вам кажу не як лікар, адже я не лікар. Я вам кажу це як мама, як донька. Тож, будь ласка, залишайтеся вдома.